ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Зрізане гілля після омолодження дерев у Хмельницькому використовують для опалення теплиць, розповідає майстер комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою Хмельницької міської ради Леонід Муляр. За його словами, на теплицях вирощують пагони дерев, які найближчим часом висаджуватимуть на певних ділянках міста Хмельницького. Деревину, ту, що ми зрізаємо, частково цю щепу, ми використовуємо для опалення адмінприміщення і теплиці, в яких ми в теплицях вирощуємо розсаду для подальшого висадки на місто. А дрова використовуємо також і дрова, а також і продаємо населенню. Підсадку дерев ми от зараз буквально невеликий період будемо проводити підсадку. Зараз поки дерева знаходяться в стані спокою, тому то зараз проводиться тільки почнеться сукорух. Тоді вже дерева ми омоложувати, підрізати не будемо. Тільки на протязі літа, коли вегетаційний період, ми проводимо тільки санітарну обрізку. Леонід Муляр додає, молоді пагони висаджуватимуть на вулиці Курчатова після омолодження там дерев. Подробиці у вечірньому випуску новин о 17-й. Конфіскували собаку та наклали штраф у розмірі 51 гривня хмельничанці, котра не дотрималась правил утримання домашніх тварин. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Собака покусала перехожого, після чого чоловік звернувся по допомогу до медиків. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Каже, у минулому році Хмельницький міськрайонний суд розглянув 12 аналогічних справ. Цього року таке порушення зафіксували вперше. Провадження Хмельницького міськрайонного суду дійсно перебувала справа відносно мешканки міста Хмельницького, яка допустила безконтрольний вихід домашнього улюбленця, а саме німецької вівчарки, поза межі господарства, яке було відповідним чином огорожено. В результаті цього тварина покусала перехожого. Судом було визнано мешканку міста Хмельницького винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною 2 статті 154 Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме це порушення правил утримання тварин та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу та конфісковану тварину. У свій вихідний день, понеділок 25 лютого, сервісний центр МВС міста Хмельницького працюватиме. Про це повідомили у прес-службі відомства. Нагадаю, 22 лютого закінчується період, коли власникам «Євроблях» надавалася знижка на акциз 50%. Після 24 травня завершать перехідний період. Тоді порушників штрафуватимуть. Три мікрорайони Хмельницького залишаться сьогодні без води. Призупинять водопостачання у Дубове та тиск понизять у центральному та східному мікрорайонах міста. Про це повідомила прес-секретарка міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде через ліквідацію аварії на магістральному водогоні на вулиці Козацькій. Води не буде з 10 ранку до 8 вечора. Банери «Критичний дизайн» з такою назвою відбудеться виставковий дослідницький арт-проект у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сьогодні о 17-й годині херсонський художник Семен Храмцов представить роботи, які концентрують увагу на проблемах графічного середовища повсякденності України. Про це повідомила завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Марія Фролова. Відбудеться відкриття дослідницького арт-проекту «Банери «Критичний дизайн» херсонського художника, дизайнера Семена Храмцова, що працює у різних практиках та видах сучасного мистецтва. Даний проект передбачає аналіз рефлексій дизайнерів на сучасний дизайн і зовнішню рекламу загалом. До експозиції увійде серія банерів, у яких сконцентровані усі штампи і стереотипи, які розкривають проблеми естетичного і етичного характеру. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!